Я хочу, щоб ви зараз для себе порівняли дві події. Як зробив це для себе я. Це прощання з 2-річною дівчинкою і її мамою. І прощання з Парубієм. Тільки ж не поплутайте. Там, де з українцями прощаються, там тільки українці. А там, де своїх ховають, вилазить все бидло. Яке було при владі, яке є при владі, і яке планує ще добратися знову до корита. Повипльовувалися всі, блядь, вся пиздота. Яценюки, потім Турчина, блядь, з зіблом, яке зараз в камеру не влазить. Оці ці хвояки-хуяки, які фоткалися ще недавно у броніках і з автоматами. Вся пиздота і блядота повилазила на прощання з Парубієм у Львові. А на 2-річну дівчинку, яка загинула в Києві, з влади ніхто не прийшов. А нахуя? Це ж ми з вами, а то вони. Це ми, а то вони. Не путайте хуй з пальцем.